Це кадри з пірнання на водохреще у січні минулого року. На спеціально відведених для пірнання місцях працюють рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Цьогоріч в Хмельницькому також обладнають місця для занурення, каже заступник начальника навчально-методичного центру Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Мосолов. Розповідає правила занурення у крижану воду. Здійснювати такий обряд в спеціально відведених для цього містах, де організатори, де є обстежили дно, підготували це спеціальне місце, де чергують рятувальники. Категорично забороняється занурюватися в крижану воду людям, які мають серцево-судинні захворювання. У воду потрібно заходити поступово. В воді перебуваємо ми недовго, максимум 1-2 хвилини. Після занурення також потрібно дотримуватися певних правил, каже Олександр Мосолов. Після занурення ми виходимо назовні на вулицю, з води розтираємося, але не до почервоніння. Тобто просто витираємо воду з себе, беремо купальник, беремо комплект сухого одягу, рушник, беремо з собою зігріваючий чай і змінне взуття. Слід пам'ятати, що взуття має бути на неслизькій основі. Начальник Хмельницького управління організаційно-інформаційної роботи Ірина Бачинська каже, цьогоріч на водохрещу у Хмельницькому функціонуватимуть 2 облаштовані пункти для занурювання. Як і щороку, будуть встановлені по обидва боки річки Південний Буг намети ДСНС, де мешканці, які прийдуть зануритись у воду, зможуть переодягнутися, обігрітись і в разі потреби отримати медичну допомогу першу від чергової бригади медиків. Хочу наголосити, що комендантська година так само діятиме. Палатки будуть функціонувати з 7 години вечора напередодні. З ранку 6 січня до вечора, до 7 вечора так само вони будуть діяти. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.